Добрий вечір. 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». У студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі про таке. Війна та економіка. Про що домовляється президент Порошенко у Франції? Голів районних адміністрацій Києва звільнятимуть за недотримання порядку. «Київдорсервіс» продовжує очищувати вулиці та двори Києва від старих автівок. Сильна Україна після успішного втілення реформ зможе претендувати на членство в Організації економічного співробітництва та розвитку, заявив президент України Петро Порошенко під час виступу на засіданні Ради організації під час офіційного візиту до Франції. Глава держави подякував всім країнам-членам за підтримку і за рішення посилити співпрацю в умовах боротьби з агресією. У штаб-квартирі був підписаний план з реалізації меморандуму про взаєморозуміння щодо посилення співпраці між урядом України та ОЕСР. Президент назвав його дорожньою картою реформ. Тепер до подій на Сході. Протягом цієї ночі ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою, інформують у штабі. Російсько-терористичні війська 20 разів порушили режим тиші вздовж лінії розмежування, у тому числі 8 разів застосовували міномети калібром 120 мм. На Луганщині ворог із автоматичного гранатомета обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Щастя, а й зі стрілецької зброї неподалік міста Золоте. У Донецькій області бандити відкривали мінометний вогонь по населеному пункту Ленінське. Крім того, на Донеччині незаконні збройні формування тричі обстрілювали із мінометів калібру 120 мм позиції сил АТО неподалік населеного пункту Піски, двічі – поблизу селища Ленінське, а також в районі населених пунктів Авдіївка, Широкине та Новгородське. Неподалік селища Опитне і 1 травня злочинці вели вогонь по наших опорних пунктах із зенітної установки і самохідної артилерійської установки. Через мітинг шахтарів сьогодні центр Києва до обіду стояв у заторах. Спочатку протестувальники розташувались під адміністрацією президента, потім перейшли під Кабмін, а далі рушили до Верховної Ради, перегородивши дороги. Потім шахтарі перейшли Хрещатиком до Міністерства вугільної промисловості на вулицю Прорізну. Як повідомив на брифінгу перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук, гірникам запропонували долучитися до розроблення концепції реформування вугільної галузі. Чиновник нагадав, що вчора відбувся з'їзд шахтарів України, на якому вони звернулися до президента з вимогами розглянути кризову ситуацію у вугільній промисловості та спонукати уряд забезпечити сталу роботу вугільних підприємств всіх форм власності, погасити борги за спожиту вугільну продукцію та електроенергію, погасити заборгованості по заробітній платі, а також відновити соціальні гарантії працівникам та пенсіонерам вугільної промисловості. Крім того, шахтарі просять ініціювати з цього приводу засідання Ради нацбезпеки і оборони. Хочу наголосити на тому і нагадати, що шахтарям в цьому році вже додатково було виділено 400 мільйонів гривень на погашення заборгованості заробітної плати. Переконаний, що найближчим часом уряд розгляне питання реалізації програми вугільної промисловості, а ми, свого боку, наголосили на тому, що саме головне, що ми повинні бути в діалозі і шукати способи, яким чином ми можемо вирішити ті чи інші проблеми, в тому числі вугільній галузі. Ковальчук також повідомив, що основною концепцією реформування вугільної галузі є забезпечення сталої роботи перспективних шахт, а не виділення коштів на погашення заборгованості. Прем'єр Арсеній Яценюк вимагає від міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина негайно внести на розгляд Кабміну програму реформування вугільної галузі. За словами прем'єра, виділені урядом 400 мільйонів на погашення заборгованості, з яких 300 мільйонів минулого тижня вже направлені шахтарям, є лише гасінням пожежі. Натомість потрібне системне вирішення проблем галузі через продуману програму реформування вугільної галузі, яка, зокрема, має передбачати розвиток та приватизацію перспективних шахт і консервацію та ліквідацію інших. Сьогодні робоча група у складі міністра Кабміну, першого заступника міністра енергетики та вугільної промисловості, першого заступника міністра фінансів та заступника міністра економічного розвитку запросила на зустріч представників шахтарів, які зібралися в Києві. Поки що така зустріч не відбулася.
Очільників районів Києва звільнятимуть, якщо вони не будуть підтримувати порядок та недостатньо боротимуться із незаконно встановленими об'єктами. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко на нараді з питань життєдіяльності міста. Там же озвучили рейтинг районів. Де у Києві краще жити, розкаже Олександра Роздорожна. Боротьба з самовільними забудовами – одне з провідних завдань влади міста. Як слідкують за порядком у столиці очільники районів, міському голові доповідають на нараді. Зауваження є. Скажу чесно, ми розкачувалися дуже довго. І на сьогоднішній момент вже не проходять відговорки, що ми отримали це господарство, це все досталося від попередників. Уже львиная доля всіх тих процесів, які відбуваються в районах, в місті, повністю відповідальність ложиться на вас. Тиждень тому мер Києва Віталій Кличко доручив районним очільникам скласти списки усіх незаконних споруд, які є на їхній території. От тільки подана керівниками кількість самовільних будівництв в рази менше від реальної. Так, за даними районів, в столиці ведеться 53 нелегальні забудови, тоді як Департамент земельних ресурсів нарахував майже 150. Найліпша ситуація із кіосками. Очільники адміністрації нарахували по місту понад 1700 незаконних МАФів, а Департамент благоустрою – 4030 кіосків. Я не буду ограничиваться там, доганами и так далее. У нас времени крайне мало. Я точно так же жестко буду подходить к главам района. Те, кто не будет исполнять, те, кто будет игнорировать, те, кто будет показывать безлаберность и нежелание работать, будут уволены. Аби покінчити з незаконною забудовою столиці, посадовці обговорили роботу новоствореного міжвідомчого центру моніторингу забудови міста. Ми за тиждень повинні ідентифікувати всі райони по всім тим позиціям, які Віталій Володимирович озвучував. Це незаконні стройки, газові заправки, МАФи, незаконна торговля передвижна. Ми составлені протоколи і акти, які повинні бути відправлені в правоохоронні органи. Ми теж будемо реагувати на самовільне будівництво. Підставою для внесення інформації є повідомлення від громадян, установ, підприємств, організацій. То ми безпосередньо ці факти встановлюємо, реєструємо і проводимо за ними розслідування. Крім того, на кожному будмайданчику повинен бути паспорт об'єкта, в якому має зазначатися інформація щодо законності будівництва та наявності дозволів. Днями запрацює і спеціальний портал, де буде вказано перелік та дані про всі будівництва у Києві, в тому числі незаконні. Перевірили райони і на те, наскільки в умовах енергоощадності вдається дотримуватись лімітів використання тепла. І должен глава району і уповномочений міліція абсолютно чітко контролювати своє будь-яке учреждення, як воно використовує, скажімо, теплову енергію, як воно контролює, закриті ли двері, правильно працюють лампочки, наскільки понижаються там вихідні температури. Тому що при повищенні тарифів, ну, це взагалі, це будуть баснословні гроші. І, чесно говоря, звісно, к цьому треба бути готовим. За роботою ж кожного голови району ретельно слідкуватимуть. Для цього вже склали відповідний рейтинг. Дуже багато критеріїв, починаючи від того, як вони виконують план, скільки кількість удовлетворених звернень громадян, скільки стоїть ліфтів, скільки там, як мусор вбирається, як люди реагують на все. Виграв Святошинський район. А от на роботу Голосіївського району нарікань найбільше. Він посів останнє місце. Аби робота чиновників була ефективнішою, такий рейтинг складатимуть щомісяця. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». Зарплати в людей не дають змоги заплатити комунальні послуги за новими тарифами, тому кількість охочих оформити компенсації від держави щодня зростає. В КМДА сьогодні пояснювали керівникам та працівникам столичних ЖЕКів та ОСББ, як правильно підготувати документи на отримання киянами субсидії. Провели такий захід, щоб переконатися, оформити субсидію допоможуть кожному, хто цього потребує. Всі працівники, які проводять прийом, це і керівник ЖЕК, це інженера, бухгалтера, повинні вміти мати чітке усвідомлення і вміти підказати людям, проконсультувати, проінформувати, як саме діяти зараз в період, коли треба оформляти субсидію. За останні півроку у столиці вдалося реалізувати 8 інвестиційних проєктів. Про це під час зустрічі з інвесторами повідомили керівники муніципального інвестагентства. Там переконують, що мають ще 70 пропозицій для українських та іноземних вкладників у сфері нерухомості, енергоефективності, інформаційних технологій, медицини та освіти. Вони вже скоро вийдуть на ринок і принесуть до міського бюджету, сподіваються в агентстві, близько мільярда доларів.
Поки ж до інвестиційного конкурсу готові 10 проєктів. В стране, в которой идет война, любой инвестиционный проект, любое привлечение инвестиций, оно является великолепным результатом. То есть по итогам нашей полугодичной деятельности сегодня уже реализовано, найдены инвесторы на общую сумму более 1 000 000 000 гривен. Основная направленность этих проектов – это редевелопмент тех коммунальных территорий, то есть передел, которые расположены неэффективно. Я бачу дуже багато цікавих проектів от в сфері соціальній. Там багато садочків, багато про школи говориться. Це те, що буде цікавити, певне, скоріше місцевих інвесторів, ніж іноземних інвесторів, але ну, це те, що дуже потрібно на ринку. «Київдорсервіс» продовжує очищувати вулиці та двори Києва від старих автівок. Нагадаємо, підприємство зареєструвало більше 1000 покинутих та непридатних до експлуатації авто у дворах столиці. Прибирають автомобілі за скаргами містян. Сьогодні на тимчасову стоянку відправили автівки з проспектів Бажана і Григоренка. У дворі на проспекті Бажана безгосподарних автівок кілька. Мешканці району кажуть, стоять вони тут давно. Непридатні до експлуатації машини не лише псують краєвид, а й створюють незручності містянам. Взагалі все, що, вибачте за слово, захаращує наші території, заважає. Тому що Київ, я пам'ятаю, ще коли я приїхала, 40 років тому і сьогодні, зрозуміло, що машин багато і потрібно вирішувати питання парковки. Але це, для особливо, коли ми гуляємо з дітьми, зовсім не подобається. Машин, взагалі, по Києву дуже багато. І навіть і такі заважають машини. Та тільки до автівки під'їхав евакуатор, тут же з будинку вибігли власники. Утім, чому машина вже кілька років стоїть на зеленій території, коментувати відмовились. Та й документи на неї не пред'явили навіть міліціонерам. Власники автомобіля не зреагували на оголошення, яке було прикріплене ще 8 квітня. Після цього воно було приклеєно ще раз знову вчора. І вони їх просто позривали. Вони не реагують на те, що їхній автомобіль пошкоджує зону зелену. Інспектори благоустрою Дарницького району пішли горевласникам на поступки. На евакуацію автомобіля своїми силами дали 3 дні. Ще одну безгосподарну автівку з цього двору забрали вже без проблем. Представники «Київдорсервісу» кажуть, обов'язково завчасно попереджають господарів про таку процедуру. Та багато хто оголошення ігнорує. Райони мають план-графік по перепису цих транспортних засобів, коли ми намагаємося встановити власників, намагаємося власників попередити про те, що приберіть, будь ласка, транспортний засіб, оскільки є скарги, багато скарг киян. Ще один автомобіль забрали з проспекту Григоренка. Та й тут не обійшлось без конфлікту. До евакуатора вибігла власниця напіврозбаленого запорожця. Каже, машина нікому не заважала. Я не знаю, що вони забирають. Тут постійно пиво п'ють, постійно жалувалися, і ніяких нічого, реакції не було. А тут починається. Але спохватилася господарка запізно, автівку все одно забрали. Загалом на таку процедуру прибирання «Київдорсервіс» витрачає від 300 гривень. Тож, якщо власники захочуть повернути свою машину з тимчасової стоянки, їм доведеться компенсувати ці гроші. Вероніка Сектим, Євген Товкай, телеканал «Київ». Для покращення економічних показників в Україні банківська сфера повинна виконувати свої базові функції – зберігати депозити та кредитувати. Таку думку висловлюють експерти банківської галузі. На сьогоднішній день, за даними Нацбанку, 39 фінустанов можуть ліквідувати, у 50 введена тимчасова адміністрація. Через це, на думку фахівців, вкладники, в основному малий та середній бізнес, втрачають близько 70 мільярдів гривень. Серед варіантів вирішення проблеми називають створення перехідного банку. Йому передадуть активи та зобов'язання проблемних банків за умови заморожування вкладів понад 200 тисяч гривень. Це ті кошти, які не повертає фонд гарантування вкладів. Проте так у клієнтів залишиться можливість повернути вкладені гроші, але пізніше. Формуйте перехідний банк. Це буде вигідно для позичальникам, які винні банкам. Вони можуть ці 2 роки сьогодні намагатися, не обслуговуючи свої борги, хоч якось кінці з кінцями зводити на своїх виробництвах. Це допоможе тим коштам, які є у цьому банку, почати потихеньку, можливо, і кредитувати, дати йому відповідні нормативні поблажки з боку Національного банку. Є многочисленні обращення, що вкладчики готові чекати. Вони розуміють цю ситуацію. Працюйте, відновлюйте економіку, робіть реформи, ми готові чекати. Після новин ефір нашого каналу продовжить Сергій Дойко з програмою «Столиця». Сергію, радий вітати.
Про що в програмі, хто в гостях? Дякую, Олексе. Ну, традиційно в наших передачах ми зосереджуємо увагу на більш дискусійних і резонансних подіях, які стають надбанням нашого з вами життя. Будемо говорити сьогодні про роботу парламенту, про реформи, про ті законопроекти, які ініціюються і ухвалюються. Поговоримо про соціально-економічну ситуацію, як в державі загалом, так і в Києві. Зокрема, про тарифи, які збільшені з цього місяця, про місцеві вибори, які відбудуться восени цього року. Нашим гостем буде Дмитро Андрієвський, народний депутат України, фракція політичної партії «Блок Петра Порошенка», перший заступник голови парламентського комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Далі будемо говорити про, знову ж таки, політичну ситуацію в Україні і, зокрема, про люстрацію. Нашим гостем буде Владислав Оленченко, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», співзасновник люстраційного комітету «Майдану». Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Переконаний, буде цікаво. Дякую. Сергій Дико, у мене все на цю годину. Далі спорт. Залишайтесь з нами. На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні футболісти київського «Динамо» вирушили до Флоренції на матч-відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи з «Фіорентиною». Сергій Ребров взяв із собою 20 гравців, серед них відсутні Велозу і Мбокані. Через те, що аеропорт Фаєнса у Флоренції не приймає важкі літаки, команда полетіла на Паніни окремо від спонсорів і журналістів. Матч розпочнеться у четвер о 22:05. А сьогодні перед грою з київським «Динамо» Фіорентина у своєму спортивному центрі провела планове тренування. Подивитися на дії своїх партнерів по команді пришкандибав на милицях сенегалець Кума Бабакар. Автор голу у ворота «Динамо» отримав травму у 31-му турі серії А у грі проти «Верони». Відзначимо, що у занятті прийняли участь ключові півзахисники «Фіалок» Давид Пісаро і Борха Валеро. А завтра на Олімпійському свій матч-відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи проти Брюге проведе дніпропетровський «Дніпро». Як поскаржився в останньому інтерв'ю наставник господарів Мирон Маркевич, його команда більше часу проводить у літаках, ніж на тренуваннях. Так, на думку УЄФА, грати у Дніпропетровську досі небезпечно, і команда на Євроарені виступає на столичному Олімпійському. Тренерський штаб Дніпра взяв на гру 20 футболістів. У порівнянні з першим матчем у Бельгії, який завершився нульовою нічиєю, у складі Дніпра відбулися мінімальні зміни. Їм не допоможе Федорчук, натомість до заявки потрапив Шахов. Завдання номінальних господарів на матч доволі просте – забити гол і не пропустити, або ж забити на один м'яч більше за суперника. У Дніпрі є кому реалізовувати цей план. Подібні у нас команди, по великому рахунку, є. У нас швидкі футболісти, Брюге, десь в нападі, у Брюге, і в нас є хороші нападаючі. Так що, ну, важко сказати. І перша гра то показала. Завтра, звичайно, буде так само непроста гра для обох команд. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч сусідньої серії боксу з командою Куби. Протистояння відбудеться найближчої п'ятниці, 24 квітня, на острові Свободи. У найлегшій ваговій категорії до 52 кілограмів Україну представлятиме киргизький легіонер Азат Усеналіїв. Уся інша четвірка – українці. У ваговій категорії до 60 кілограмів боксуватиме Віктор Славінський. У категорії 69 кілограмів виступить Олег Зубченко, точніше Олег Зубенко. 81 кілограм Олександр Хижняк, а Ігор Шевадзуцький змагатимуться за перемогу у суперництві супертяжів. Напередодні заключного туру отамани посідають третю позицію у групі «А». Кубинські приборковачі завчасно виграли групу. Найближчими конкурентами отаманів у боротьбі за місце у чвертьфіналі є мексиканські воїни, які у завершальному турі приймають британців. Таким чином, українським отаманам буде достатньо набрати одне очко, тобто поступитися хоча б 2-3, аби вийти у плей-офф. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!